Так, дивіться, ну, по-перше, ще рано, зарано, мабуть, говорити про якісь завершені угоди. Йдеться лише про намір, про обіцянки. Побачимо, що з цього вийде, зарано говорити, тому що буде великий спротив з одного боку і всередині України, і з-за меж України. Очевидно, що будуть багато робитися таких речей, які будуть чинити спротив, які будуть намаганнями цей процес призупинити, принаймні. І це будуть інструменти задіяні і політичні, і церковні, і фінансові, і через страх, і через заохочення. Різні інструменти будуть задіяні. Отже, поки що зарано казати, що це відбулося. Не будемо казати його, поки не приплигнули. Але як намір, він є дуже важливим. Хоча я маю зауважити, що якщо йдеться про Українську автокефальну православну церкву і Київський патріархат, до цього часу вони не змогли знайти спільний ґрунт для того, щоб зближуватися або навіть об'єднатися. Був такий момент одразу після Революції Гідності у 2014 році, але тоді ця спроба була, їй перешкодили здійснитися, в тому числі чинники зовнішні, в тому числі, наскільки мені відомо, я зараз не буду так мовити, як на суді свідчити, але маю інформацію, що в тому числі фінансове заохочення в цьому відіграло певну роль. І це не дозволило, це не призвело ці дві церкви до об'єднання, що є дуже прикрим прикладом. Будемо сподіватися, що ця ініціатива напрямку визнання незалежної української церкви допоможе цим двом церквам об'єднатися. Поки що немає чіткого механізму, чіткого усвідомлення того, як цей процес буде відбуватися. Тобто моделі об'єднання не існує. Очевидно, що вона буде випрацьовуватися, як то кажуть, ад-хок, ситуативно. В залежності від ситуації. Це не найкращий варіант. Це не кращий, не без такої стратегії, без плану, як це все зробити, дуже складно. А мені здається, що і президент, і церкви, коли вступали в цей процес, вони не мали чіткого плану, як це здійснювати. Мені здається, що і належної підготовки до цього не було проведено, на жаль. І це все трошки, так мовити, ускладнює перспективи цього процесу об'єднання, але все одно будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, власне, це почалося ще 100 років назад, після проголошення Української Народної Республіки, потім припинилося на довгий час після подавлення незалежності України радянською владою, продовжувалося якимось чином у діаспорі в Канаді і в США. І знову відродилося на початку 90-х років. Тобто це декілька хвиль, декілька спроб урегулювати, нормалізувати ситуацію в Україні. Це чергова спроба. Будемо сподіватися, що вона буде, мабуть, і останньою. Але загадувати дуже складно. Тобто це була довга історія. І якщо ми будемо говорити про події десятилітньої давнини, у 2008 році, коли святкувалося 1020-річчя хрещення Київської Русі, з цієї нагоди приїздив до Києва Вселенський Патріарх Варфоломій з ініціативи президента Ющенка на той час, який виступив, власне, з ініціативою того, щоб Патріарх Варфоломій об'єднав все українське православ'я, починаючи з Київського Патріархату і закінчуючи всіма іншими частинами українського православ'я. Тобто проект Ющенка полягав в тому, щоб створити єдину помісну церкву, незалежну помісну церкву за допомогою Константинопольського патріархату. Це була його ідея, це була його ініціатива, він її до неї послідовно йшов. Але вона, власне, як і зараз, якимось чином, не була до кінця продумана. Було декілька помилкових передумов, я б так сказав, до цього. Перш за все, Ющенко не врахував позиції самого Константинопольського патріарха, який не так хотів зразу ж дати автокефалію. Тобто ідея, бажання Константинопольського патріархату
той час було включити в свою юрисдикцію частину українського православ'я, визнати частину українських церков на правах так званої критської автономії, коли церква фактично існує сама по собі, але в деяких найбільш важливих питаннях, наприклад, обрання свого предстоятеля, все ж таки керується вибором Константинополя. Тобто це було перше неспівпадіння між позицією Ющенка і позицією Константинополя. Константинополь тоді, в той час, не хотів давати автокефалії зразу ж. Він хотів спочатку включити в свою юрисдикцію частину українського православ'я. І це відіграло свою роль негативну в тому, що тоді спроба не відбулася. Зараз, треба сказати, зараз Константинополь готовий давати саме автокефалію. Це є певний крок вперед з боку Константинополя, це треба зазначити. Другий момент. Ющенко в той час не радився фактично ні з ким. Він всіх ставив перед фактом. Він ставив перед фактом УПЦ, Московського патріархату, яка в той час була досить позитивно налаштована до змін в своєму статусі під час предстоятельства покійного митрополита Володимира, який дуже відкрито ставився до цих ініціатив. Але навіть з ним не були проведені якісь попередні консультації. Патріарха Філарета Ющенко теж намагався поставити перед фактом і залучити, власне, до свого бачення, до своєї моделі побудови церкви. Наскільки мені відомо, Філарет тоді далеко не зовсім погоджувався в цій моделі і чинив певний спротив. Ну, зокрема, Ющенко хотів, щоб Філарет зрікся свого патріаршества, пішов у відставку. Філарет на це не погодився. І ще один момент, який Ющенко передбачав, це побудова, власне, помісної церкви. Єдиної церкви, коли з усіх частин українського православ'я намагався побудувати єдину структуру. Як ми розуміємо зараз, ця ідея була утопічною з самого початку. Вона була нездійсненою. І зараз нова спроба об'єднати українських православних, вона значною мірою врахувала деякі помилки попередньої спроби, але не всі, все одно. Зокрема, була врахована та реальність, що в Україні завжди, або в якомусь найближчому майбутньому, яке ми можемо прогнозувати, буде Московський патріархат. Це буде значна частина православних, вона захоче залишатися в Московському патріархаті, і вони такі ж самі громадяни України, як всі інші. Їх просто ігнорувати або позбавляти права належати до своєї юрисдикції – це не по-європейськи, це не демократично, це суперечить основам Конституції України, врешті-решт. І натомість, замість моделі Ющенка 2008 року, пропонується модель так званого юрисдикційного плюралізму, коли паралельно із однією канонічною юрисдикцією Московського патріархату створюється інша канонічна юрисдикція Константинопольського патріархату. Фактично дві юрисдикції будуть співіснувати разом, якщо це все вийде, якщо це все вийде. В цьому є свої плюси і свої мінуси в цій моделі, новій моделі. Почну з мінусів. Мінус полягає в тому, насамперед, що церква все ж таки між православними буде певний розбрат. З огляду на те, що вплив Москви на московську частину церкви в Україні буде лише продовжуватися, лише збільшуватися, можна передбачати, що ця юрисдикція буде джерелом конфліктів в українському православному середовищі. Цих конфліктів уникнути буде неможливо. Їх можна, так мовити, консервувати силами держави, ну, якщо вони порушують закон. Але не більше того. Натомість позитивний момент юрисдикційного плюралізму, створення альтернативи канонічної, полягає в тому, що держава не зможе контролювати українське православ'я повністю. Що держава змушена буде мати справу з декількома центрами, і це забезпечить певну свободу церкви від держави. Мені здається, це важливо з точки зору церкви. Можливо, це не так добре з точки зору держави, але так ми говоримо зараз як
церковні люди про церковний інтерес. Церковний інтерес полягає в тому, щоб зберігати певну дистанцію від держави, і юрисдикційний плюралізм якраз цю дистанцію забезпечує. І це одна з важливих рис, яка відрізняє модель умовно говорячи, Порошенка 2018 року від моделі Ющенка зразка 2008 року. Ще раз, так бути, я просто підсумую цю розбіжність. Перше, те, що йдеться не про створення єдиної помісної церкви, йдеться про створення альтернатив канонічних в Україні. Так, щоб для тих, хто не хоче належати до Московського патріархату через те, що їм совість, наприклад, не дозволяє, те, що свідомість українська їм цього не дозволяє, вони матимуть альтернативу, якої вони не мають зараз. І другий момент – це те, що, і про це треба сказати трошки більше, що зараз Порошенко так виступив з ініціативою, але він не є, він не нав'язує свою модель іншим церквам. Тобто самі церкви пропонують певні моделі, які більше підходять їм самим, і вони використовують владу, в тому числі президента, як певного медіатора, як певного посередника між собою, наприклад, і патріархом Варфоломієм. Тобто та модель, яку зараз пропонують, вона більше підходить церквам, ніж вона може, можливо, підходить президенту. Тобто вона теж грає на користь президента, безумовно, з точки зору там передвиборчого періоду. Але вона більш відповідає інтересам самих церков, на мою думку. Крім Московського патріархату зараз, тому що Московський патріархат зараз знаходиться в Україні в ситуації, коли він відкидає ці ініціативи. Зараз я скажу, чому це відбувається. Але оця важлива риса, яку я хотів би підкреслити, що у 2008 році модель, яку пропонував Ющенко, з нею важко могли погодитися більшість церков, які були в цьому зацікавлені, в вирішенні цього питання. Включно з Константинопольським патріархатом, включно з Київським патріархатом і з Московським патріархатом на той час, який був набагато більш, скажімо, відкритий і поміркований, ніж ми бачимо зараз. Зараз модель, яку пропонує влада, і яку насправді формують самі церкви, вона більш задовольняє всі церкви. Крім Московського патріархату. Зараз Українська Православна Церква Московського патріархату, принаймні її очільники, спікери, досить ворожнечо коментують ініціативи влади. Причому ці коментарі звучать таким чином, що владі закидається втручання в справи церкви. Я сам особисто проти втручання влади у справи церкви. Я вважаю, що церква повинна жити, так мати, незалежно і насамперед від влади. Але в цій ситуації церкви не можуть розв'язати самі своїми зусиллями проблеми, яка є пастирською, яка є проблемою совісті для багатьох християн в Україні, православних християн в Україні, які стикаються з проблемою того, що вони належать до канонічної церкви, але вони не погоджуються з її політикою, з її риторикою. Вони не погоджуються з діями цієї церкви, представників окремих цієї церкви, наприклад, на сході України. І в них немає просто іншого вибору, немає альтернативи. І це пастирська проблема, тому що вони не можуть підходити до чаші. Або якщо вони підходять до чаші Євхаристійної, вони підходять до неї з важким серцем. Вони можуть залишити церкву взагалі. І цю проблему повинна вирішувати сама церква. Але вона її не вирішує. Не вирішує. І тому втручаються певні політичні чинники. Якщо, на жаль, церква сама не спроможна вирішувати церковних пастирських питань, то тоді виходить, що втручаються в церковні справи, це є певне втручання в церковні справи з боку політиків. Але закиди з боку церковних очільників в Україні про втручання держави у церковні справи мені здаються лицемірством, тому що згадаємо 2013-14 роки, 2012 навіть, коли держава, в той час президентом був Янукович, брутально втручалася у справи церкви, навіть намагалися змістити тоді митрополита Володимира.
І держава використовувала тих зараз спікерів української церкви, які звинувачують державу втручання у справи церкви. Вона використовувала їх для своїх цілей. Тоді цих спікерів просували на предстоятельські посади брутально, всупереч канонам, всупереч церковним інтересам, намагалися усунути предстоятеля, так що зараз навіть кримінальна справа відкрита з приводу цього, де є фігурантами, в тому числі церковні діячі. Чому тоді ніхто не казав про втручання держави в справи церкви? Це було абсолютно брутальне, неканонічне, абсолютно антицерковне втручання. І теперішні спікери підігравали усіляко, навіть ініціювали це втручання. Оце, мені здається, це є лицемірство. А те, що зараз таким способом намагаються вирішити ту проблему, яку мають вирішувати вони, але не вирішують, це компроміс. Але слава Богу, що є таке. Дивіться, мені здається, що насправді патріарх Кирил ставиться до українського питання не так однозначно, як може здатися. Я можу зараз сказати, що мав багато разів можливість спілкування з ним. Він, в принципі, не проти української автокефалії був. Це може звучати зараз дуже дивно і скандально навіть. Але я можу вас в цьому запевнити, тому що я сам чув ці слова від нього. Питання в тому, що коли він став патріархом, він втратив значну кількість можливостей і варіантів поведінки, як він це мав до цього. І, безумовно, він зараз має орієнтуватися на... Він, принаймні, не те, що він має, він вибрав. Це його вибір. Орієнтуватися на політику Росії. Він йде у фарватері цієї політики. Ця є політика загарбницька по відношенню до України. Це є політика поневолення. Це є політика підпорядкування. В тому числі через війну, через агресію. І церква, принаймні, зараз не робить нічого для того, щоб цю політику скоригувати. На першому етапі війни на сході України церква відігравала активну роль, брала активну роль в цій агресії. Власне, церква сформулювала ідеологему, ідеологію руського миру, який став, на мою думку, головним двигуном агресії. Тому що він надихав людей йти вбивати українців через те, що вони не належать до руського миру. Незважаючи на те, що ці українці такі самі православні, як і ті, хто їх вбивав. Принаймні, номінально. Звичайно, зараз політику церкви в Україні визначає навіть не сама церква до кінця. Вона визначається в Кремлі. Це треба розуміти. І, на жаль, я можу зараз сказати, що Українська Православна Церква значною мірою втратила свою суб'єктність в Україні. Тобто, якщо раніше, на мою думку, за часів митрополита Володимира Покійно, церква мала суб'єктність, мала свою думку, мала свою позицію, вона відстоювала цю позицію. Ці позиції могли бути, скажімо, можливо, недалекоглядними, але це була її позиція. Вона усвідомлювала її, вона її відстоювала і перед Москвою, і перед Банковою, і перед іншими церквами. Цю позицію, я повинен сказати, поважали у Вселенському православ'ї, у всьому світі. І до неї дослухалися, її чули. А зараз ця позиція, ця суб'єктність фактично втрачена. Тобто Українська Православна Церква перетворилася просто на пасивний об'єкт чужих інтересів. Насамперед, це інтереси Москви, але також внутрішньоукраїнські інтереси, інтереси певної політичної партії, певної політичної сили, опозиційного блоку, який традиційно вже використовував церкву для своїх потреб. І зараз ми вступаємо в новий передвиборчий цикл, і звідсіля підсилюється активність власне опозиційного блоку по відношенню до України. Ми бачимо, що опозиційний блок намагається взяти певний реванш. Намагаються просунути, наприклад, своїх кандидатів на президентські вибори. Опозиційного блоку, певних, скажімо, діячів цього блоку, є конфлікт із теперішньою владою. Вони використовують церкву в цьому конфлікті. Вони використовують церкву задля своїх електоральних цілей. На жаль, церква ведеться на це, оскільки вона втратила свою суб'єктність. Оскільки вона перетворилася просто на об'єкт, на тіло, так мовити, без
голови без душі, не знаю, ну, принаймні зменшеному цьому обсязі вони існують. І конфлікт між певними політиками і теперішньою владою, коли він дотикається церкви, він транслюється в протистоянні між церквою і суспільством. Так що церква стає, поставляє себе на противагу суспільству. Вона вступає в конфлікт з суспільством. Причому не маючи для цього підстав. Всі підстави для конфлікту є видумані. Вони є в голові отих політтехнологів, які використовують церкву для своїх цілей. Цей конфлікт інспірується. В цьому конфлікті не зацікавлені ні архієреї, ні більшість архієреїв, ні священники, ні миряни. Тому що церква повинна бути в суспільстві. Тому що те, що відбувається в українському суспільстві, воно суголосне церковним інтересам. Воно на користь церкві. Але церква цього не приймає через те, що в окремих очільників є оця ідея протистояння. Тому накачується штучно риторика гонінь, конфлікту, параної, протистояння. Ця риторика йде абсолютно на користь партії регіонів в минулому і Москві. Вона не йде на користь української церкви і українському суспільству. Немає причин для конфлікту між українською церквою і українським суспільством. Це все штучно придумано, це інспіроване. І, на жаль, це протистояння між українською церквою, окремими її очільниками. І знову ж таки, я хочу провести дуже чітку цю рису розділення між інтересами окремих очільників і більшості церковної. Є велика така безодня, яка розділяє інтереси цих двох так мати, чинників всередині української церкви. От. І, на жаль, цей антагонізм, який інспірується між церквою і суспільством, він проявляється і ширше. Він переростає в антагонізм між українською церквою і значною кількістю, я би сказав, більшістю світового православ'я. Тому що зараз в українській церкві ми спостерігаємо тенденції підтримувати різні маргінальні сектантські групи всередині православ'я, фундаменталістські групи, які створюють великий клопіт для представників інших церков, для здорових сил всередині світового православ'я. Це різні клікуші, радикальні, консервативні, фундаменталістські групи, які призводять до напруження, які підсилюють напруження всередині православ'я. І, на жаль, українська церква значною мірою солідаризується з цими групами. Вона підтримує навіть деякі. Наприклад, є український такий єпископ Лонгінжар, який на Буковині живе. Він є одним з зараз ключових фігур такого фундаменталістського руху всередині православ'я. Він знаходить повну підтримку з боку священноначалля української церкви. От. Тобто, не лише з українським суспільством зараз ми бачимо, спостерігаємо конфлікт у церкві, але і з глобальним православ'ям. Українська церква одна з найбільш, скажімо, найбільш голосно виступала проти Критського всеправославного собору, не приймаючи цього собору. Тому що якщо для Москви це просто була такий хитрий хід, що називається, щоб не приймати Критський собор, то в українській церкві багато хто повірив, що це справді якесь єретичське там зібрання, яке не має ніякого відношення до православ'я. А це сектантство, це сектантська свідомість, яка, на жаль, поширюється і яка розповсюджується і виштовхує українську церкву не лише з українського суспільства, але й світового православ'я. І зараз готується риторика неприйняття рішень Константинопольського патріархату. Говориться про розкол, але цей розкол, ґрунт для цього розколу, готується саме за допомогою цієї риторики протистояння і поляризації. Ну, якщо він буде, по-перше, його ще поки немає. От, якщо він буде, то він, я сподіваюся, відіграє безумовно позитивну роль для всього українського, глобального українського православ'я. І в Канаді, і в Америці, і в Австралії, і скрізь дає українці. Тому що він стане такою точкою консолідації для глобального українства.
з одного боку, як, наприклад, Українська греко-католицька церква є зараз найбільшою в світі церквою, такою громадою глобальною, фактично, яка є цілісною, яка є, функціонує досить, як бути, в здоровому такому ритмі, режимі. Такою може бути і українське православ'я. При цьому я хочу сказати, що, на мою думку, це не призведе до зростання українського націоналізму. Націоналізм, на мою думку, це не те саме, що національна свідомість. Націоналізм – це є певне перебільшення національної свідомості, коли вона стає важливішою, наприклад, за церковну свідомість, за те, що людина належить до церкви. Я українець більше, ніж я християнин. Мені здається, це неправильно. Зі мною можуть не погоджуватися, але це моя позиція. От. І на мою думку, от дивіться, як греко-католики, незважаючи на те, що вони мають єдину глобальну структуру, вони є церквою свою юріс, свого права, вони повністю розділяють цінності, доктрину католицької церкви. Вони не стали такою націоналістичним островом всередині католицької церкви. Я думаю, що українська церква, вона також збереже дуже і підсилить оцей християнський вимір. Не національний навіть вимір, а християнський вимір, тому що націоналізм, скажімо, він зростає тоді, коли мені чогось не вистачає, коли мені чогось бракує, коли мене ображають, коли мене принижують. А коли мене перестануть принижувати, мою українську ідентичність, для мене християнська ідентичність стане більш важливою. І от мені здається, що цей Томос, він допоможе українському православ'ю міцно стояти на цих християнських засадах. Він дасть українському православ'ю не лише незалежність церковну, еклезіальну, скажімо, але і незалежність, на мою думку, суспільно-політичну. Тому що зараз ми бачимо, як різні українські церкви знаходяться під впливом різних чинників позацерковних. Я вже згадував, казав про те, що, на мою думку, Томос дасть і альтернативність канонічних юрисдикцій в Україні, дадуть можливість церквам утримувати дистанцію від держави. На мою думку, це дасть можливість церквам також утримувати дистанцію від олігархату. Для України олігархія – це велика є проблема. І ми бачимо, як ця проблема розповсюджується на церкву. Для православних церков є традиційною формою співіснування з центрами влади через симфонію, так звану. Симфонія – це такий візантійська модель спілкування, стосунків з владою, яка передбачає певне партнерство. Часто партнерство, яке врешті-решт закінчується під коренням одного з партнерів сильнішому. Українська православна церква Московського патріархату і, власне, всі православні церкви в Україні мали певні симфонічні стосунки з владою. От якщо брати, наприклад, Українську православну церкву Московського патріархату, вона намагалася будувати симфонічні стосунки із, наприклад, з Кучмою, особливо з Януковичем. Це часто призводило до спроб підпорядкувати цю церкву партнеру по симфонії умовній. Янукович просто брутально втручався в справи церкви. Янукович просто зґвалтував церкву фактично за допомогою своїх поплічників всередині церкви. А зараз, коли церква не може розвивати цих симфонічних стосунків з владою, вона натомість розвиває симфонічні стосунки з олігархами, з певними. І фактично ми говоримо про олігархічну симфонію, коли олігархи керують церквою, причому керують в такій мірі, в якій не керували ніколи. От я можу... Це ми йдемо, да, йдеться про Українську православну церкву Московського патріархату. Я зсередини спостерігав життя цієї церкви впродовж багатьох років і бачив, як олігархи намагалися впливати на церкву. Але такої міри впливу, як зараз, ми не спостерігали вже давно, мабуть, ніколи. І, на мою думку, коли українське православ'я буде об'єднане, принаймні об'єднане в єдиній
через єдину чашу. Можливо, адміністративно воно не буде, не буде настільки єдиним, як би хотілося поки що. Але це забезпечить, на мою думку, в тому числі певну незалежність церкви і від цих олігархічних структур. Тому що олігархи зараз користуються розділенням всередині українського православ'я. Вони використовують цей чинник. Я маю на увазі олігархів, зокрема, з партії регіонів. Вони просто зараз, вони створюють там партії, які соціалістично-християнські, вони створюють свої політичні платформи, які експлуатують розділення. Коли цього розділення не буде, коли ми будемо всі належати до єдиного тіла Христова, причащатися до єдиної чаші, то не буде приводів у олігархів зловживати розділеннями і використовувати це на свою користь. Гасити конфлікти. Тому що одразу з'являться конфлікти. Я передбачаю, що один з конфліктів буде між Москвою і Константинополем. Може бути розкол, сильний, серйозний розкол. Про нього вже попереджають в Москві. Але, знову ж таки, треба сказати, що ініціатором цього розколу буде не Константинополь. Ініціатором цього розколу буде Москва, вона вже погрожує. Якщо цей розкол відбудеться в тій чи іншій формі, він пройде знову ж таки через Україну. І Україні треба буде готуватися до того, що з цим робити. Навіть якщо цього глобального розколу не буде, слава Богу, не дай Боже, щоб він був, це буде велика біда, то все одно нові пропагандистські тези, наративи будуть створені для того, щоб не дати українцям порозумітися всередині України. Це буде знову пропаганда діяти, це знову буде царювання постправди, те, що називаємо постправдою. Це знову будуть різні кліше пропагандистські, які зараз просуваються, і до цього треба бути готовими. Але я думаю, що українське суспільство, воно навчилося за ці роки гібридної війни протистояти пропаганді і постправді. Будемо сподіватися, що і мудрості, і знань наших вистачить для того, щоб долати ці нові виклики.